Ці фото ми зробили з російського відео серіалу їхнього з Оленівки. І ось мій Сашко. Свого чоловіка Сашка, Ліза, востаннє бачила на відео російських пропагандистів з колонії в окупованій Оленівці. Ось він, у перших рядах бранців. Лейтенант Нацгвардії захищав Маріуполь, на зв'язок із рідними виходив 17 травня. Він написав нам також на інстаграмі, що їх виводять у полон. Після цього він не виходив на зв'язок жодного разу, і ми тільки від частини дізнавалися, що вони там в Оленівці. Олександр служив у військовій частині 3011 у Кривому Розі. У лютому він поїхав на військові навчання до Маріуполя, а з початком повномасштабної війни став на його захист, був в аеропорту та Азовсталі. 16 лютого він мені позвонив і сказав, що кохана, вже йдуть кораблі по морю. І це вже початок чогось поганого. А 24 лютого він мені позвонив в 6 ранку і сказав: «Збирай речі і їдь додому, батькам я позвоню, щоб вони тебе забрали». Відтоді Ліза живе в Близнюках на Харківщині. Говорить, за понад півроку вона зверталась до Служби безпеки України, Генштабу, військової частини і Червоного Хреста. Разом з дружинами і рідними полонених побратимів виходили на мітинги у Кривому Розі та Києві. Але поки ніхто не може точно сказати, де її чоловік. Я думаю, що нас чують. Я на це дуже сильно надію, що нас чують і СБУ, і Координаційний, і Красний Крест, і всі ті люди, які зараз працюють над цими обмінами. У червні пара мала відзначити четверту річницю весілля. У 2018 році у них народився син Нікіта. А хто у тебе папа? Папа – герой. Буває тяжко, буває плачеш, а він каже: «Мама, не плач, не плач, папа скоро приїде». І ми його дуже сильно чекаємо вдома, і що він також так негадано, так і несподівано постука нам в двері, і він буде вдома.